Так, будемо обнуляти день. Як це робиться? Виключаємо інкубатор, зажимаємо кнопку перевороту, вмикаємо. Це стосується теплуші 88. Тримаємо кнопку перевороту. Дні замігали, бачите? Нульовий день. Ну все, нам це все устраює, правильно? Все. Ну, зафіксувалося. Нульовий день світиться. Бачите? Якщо треба підняти, змінити день, то так само вимикаєте, нажимаєте кнопку перевороту, вмикаєте, чекаєте, коли засвітиться день, і тоді вже кнопкою температури вже повишаєте, нажимаючи або тримаєте кнопку і теж змінюється. Ну, вже робите як, там, так, як вам потрібно відповідний день. Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Ну, без простою стояти ми не можемо, я не можу, тому я буду закладати яйця. Назбирав інкубаційні яйця зі своїх курочок, зі свого молодого стада. Яйці, ви бачите, всі такі різнобарвні, є і розовенькі, дивіться, які красиві, гарні, є і побільше, є такі, во, коротше. Всякі різні. Яйці я мию ті, які замащені, дуже замащені. Ну, бажано взагалі не закладати яйця, які були дуже замащені. Ну, коли не так вже і багато тих яєць, то маленькі, то розбиті, то ще якісь які не кондиції. А є гарні яйця, ну чого б їх не закласти. Ну, трошки там було болото, вимазалось, ну то таке. Так що я вже готую яйця, я вже, які були замащені, я помив. Тут вони в мене розкладені. Зараз буду закладати в інкубатор. Подивіться, як я складаю. Ця інкубація буде в інкубаторі теплуша 88, але незвичайним способом я буду інкубувати вертикально. Тобто вони мене будуть, можна сказати, стоячи. Вологість я буду регулювати ось такою гумкою, яку я підклав, і потім через цей отвор я буду доливати сюди водичку. Тобто я не буду на дно заливати води, у мене буде через цю мочалочку регулюватися вологість. Ну, буду пробувати, бо хочу закласти багато яєць. Ну, все, дивіться, склав яйці. В мене, звісно, пішли в ход і не дуже великі, і крупні яйця. Крупні клались посередині, такі більш середнього і трошки поменше по боках, щоб воно гарно в рядах влізло. В мене тут помістилося 133 яйця. Поклав ще на всяк випадок дві, ну, кухонні гумки, щоб регулювати вологість, ну мало лі що. Трошки вже там було замало місця, ну таке дуже маленькі яйця я вже не хотів класти, то помістилися, коротше, дві різні гумки. Так що будемо пробувати таку інкубацію. Нащо? Це інкубація для того, щоб не проставило місце. В мене є інкубація в теплуші Люк 72, там, де я поміщав 159 яєць. Ну, ви розумієте, ще й з автоповоротом, там трохи така трошки сложна система. То помістилось в мене 133 яйця, ну ще можна було помістити ще раз, 2, 3, 4, ну ще 4, 137, рахуйте, бо помістилось. Ну може, якщо там брати трошки крупніші, трошки менші яйця, ну плюс-мінус десь такої виходить. Можна останній ряд взагалі було вже не класти, там щось підкласти, щось, щоб вони не качалися. Ну будемо пробувати. Я хочу спробувати таку інкубацію. Ну в мене є таке бажання закласти іменно таку інкубацію. Як я буду перевертати, я вам покажу. Так що будемо інкубувати. Ну, а тепер розпіхиваю. От бачите, де свободне місце, де вільне. Нарізаю утеплювач. Ну, звичайно. Розрізаю на полосочки. Можна було якийсь пінопласт, чи ще щось таке знайти, туди запхати. Ну, це я ці получавки і позалишалось. Розпіхувати його підправ. Ну, треба теж акуратно, щоб воно нічого не придавило на ті яйця. Ну і все, я зараз його порозпіхиваю, те вільне місце, і щоб воно не каталось, бо розумієте, що буде переворот у нас буде вже тепер такий, ну, в мене. Треба зробити, щоб яйці не качались, не катались, не стукались, розіб'ється, потім знову підбирати то яйце треба буде по розмірам. Така собі буде задачка. А так, кругом попідкладаємо.
і буде у нас все гарно інкубуватись. Головне зараз, о, бачите, вже щось зробив. Головне зараз нічого не нарушити і не побити яйці, тому що це дуже, бо зараз тут така мозаїчка, бачите, в кожного яйця зараз є своє місце. Тому потрібно це місце не спортити, щоб вони були на своєму місці, так вони і залишались на своєму місці. Так, ну все, заклали яйці. Все ми поправили, щоб вони всі були, ну, плотненько. Тепер перевіримо, чи вони не будуть кататись туди-сюди. Припіднімемо інкубатор. Цей переворот в інкубаторі я буду робити завдяки нахилу інкубатора. Не самих яєць буду не перевертати вже вручну. Тобто у нас тут, ви читаєте, буде майже автомат. Автомат з двома руками. Піднімати будемо інкубатор під кут 45 градусів. Так, треба обережно. Ну. Ну-ка. Це не цікаво. Ну, вроді всі не рухаються. А, ну все, клас. Ой, мені вже подобається. Ну, на мій погляд, це круто. Є такий інкубатор, я бачив, я коли вибирав собі для себе інкубатор, ще свій самий перший, вже 300 років тому. Я бачив, є такі інкубатори, що знизу підкладається така колба, нахиляється, теж там якось закладається, цього мочалки десь там. Ну, ви розумієте, все можна придумати, додумати. Але цей інкубатор я хочу теж спробувати таку інкубацію. Мені кажеться, що буде дуже чудово. Я повторюсь, я сюди заклав 133 яйця. Можна було ще закласти більше, якщо ще грамотно було б розмістити, там, якщо всі яйця ще будуть однакові, так мене ж ви розумієте, ви бачите, що є менші, більші. Ну, кури різні несуть всі, які хочуть. Все, зараз будемо починати інкубацію. Так, дивимося, чи все у нас. Ну, все в нас гаразд. Так, рівень вологості я буду контролювати завдяки трубочки, ну і цьому гумку. Ну, вже подивлюся, якщо буде вода погано входити, я там бачу, ну, я вже ж показував, поклав мочалку, туди трубочку і буду доливати воду, щоб менше відкривати інкубатор, щоб там була свій мікроклімат, своє середовище. Ну, а вже там на провітрення, кожу, коли буде потрібно буде змінити вологість, то я вже буду сюди доливати, ну, будемо дивитися. Так. Ну, зараз я поправлю. Ну і все. Трубочка там собі замоскована, яйця всі розкладені. Буде починати інкубацію. Так, відчиняємо кришку. Вмикаємо розетку. Що у нас тут? Ой, треба, мабуть, дні було обнулити. Так, вже 23-й день, тут бачите, вже. Так, будемо обнуляти день. Як це робиться? Виключаємо інкубатор, зажимаємо кнопку перевороту, вмикаємо. Це стосується теплуші 88. Тримаємо кнопку перевороту. Дні замігали, бачите? Нульовий день. Ну все, нам це все устраює, правильно? Все. Ну, зафіксувалося. Нульовий день світиться. Бачите? Якщо треба підняти, змінити день, то так само вимикаєте, нажимаєте кнопку перевороту, вмикаєте, чекаєте, коли засвітиться день, і тоді вже кнопкою температури вже повишаєте, нажимаючи або тримаєте кнопку і теж змінюється. Ну, вже робите як там, так, як вам потрібно відповідний день. Так, воду ми зараз не доливаємо, вологість, вже, боже, вже 52. Ну, вона зараз ще буде вище, тому що багато яєць, 133 яйця. Зараз побачимо. Вологість буде змінюватись. І все. Що в нас тут з температури ми задаємо? 37,8.
Ой, кладемо 38 і все. І зараз вона зафіксується. І чекаємо на інкубацію. Температура буде в кімнаті, бачите, 20 градусів. Я думаю, що це з ночі просто. Я зараз інкубатор складаю зранку. Днем трошки тепліше, на ніч трохи опускається, бачите. Бажана температура для інкубації, ну, середня, більше 20 градусів, щоб в кімнаті була така середня, приємна температура, щоб інкубатор не охолоджувався, ну, і не пригрівався, ну, ви розумієте. Це теж дуже багато від цього залежить. І це сказується на самій інкубації, тому що можете і позавмирати яйця. Чому не можна інкубати в холодному приміщенні? Ми казали, ну, ніби мікроклімат в інкубаторі свій, яка різниця? Є різниця. Ви відчиняєте, там все одно є отвори, воно тягне. Можете сквозняком продутися. Ну, ви розумієте, може бути все, що завгодно. Протягнеться по тим яйцям, початку замре і все. Ви потім нікому нічого не докажете. Кажете і будете думати, що щось пішло не так. Потрібно, щоб в кімнаті була, ну, приємна, нормальна температура, щоб все проходило так, як вам потрібно. А якщо ви вже будете експериментувати в холодному приміщенні або дуже в жаркому приміщенні, ну, тоді на результат залежить лише від вас, від ваших дій. Ну все, інкубація почалась. Це, можна сказати, знову експериментальна інкубація, ну, багато хто так інкубує. Знаєте, як це інкубація, як в дорогому інкубаторі, що всі заклали вертикально і потім будемо міняти кут нахилу. В інкубаторі автоматичному там воно само там регулюється туди-сюди, ви розумієте. А в цьому інкубаторі будемо ми вже допомагати. Вже підкладемо з одної сторони, з другої сторони, з третьої сторони, з четвертої сторони. Ну, так і будемо робити нахил. Ми не будемо перевертати кожне яйце, ну, я буду просто підкладати. Вологість ми будемо регулювати завдяки трубочці з боку і серветці внутрі, ну і або кухонним гумкам, щоб вже не відчиняти часто інкубатор. І вода ж, ви розумієте, якщо з такою системою нахилу, то в канавки нам теж не підходить, тому що вода буде переливатись в сам інкубатор, ну і по самим яйцям багато не заляєш. Ну, так що такі справи. Все, інкубуємо. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.